Поручам душу істє. Добра норда. Доволена. Тут я пан, приказа к вам. Прекрасна пана, припана краля, обетована човічка, милувала, до градки поспіхала, ми все до рота. Тут пан краль, приказа к вам. Боже, це прекрасна пана, премія, обетована човічка, милувала, до градки поспіхала, ми все до рота. Дофіле, дофіле, хоч в дороті повезі, аби сам пан краль не отпорвала, аби сам на мажала прияла. До рота, як так ми поведемо, пан? Але тут вона краля не отпорвала, аби мажала прияла. Так, боже, не треба, що це зараз? Це можна не зараз тості, зараз пішла, 300 тості, діра, чого смерті, пан краль, зараз вона отпорує, мала би так, якщо спустя, що буде смерті купити. Це суб'єкт катанове. Що до мене, пан краль? Берте до руту до жалари, так ви можете втратити найкрасніші дбайки. Дорота моя бідя, бідя все з той стретьові купить. А боже, ви прибоже, ви чого ти зараз? Чи того ще реджа костримеч? Через то вона скрарова дніска та вона скоча та ні, ніхто ти бачить. Враж на дарму враж, ми це та не дбаєш. Краха, краха клебетниця, набила си клебеті на тисіце. Сице в'яз, не вияж маш шатичку, прахолинку згораться, не вияж, тут си подходим. Серця жену до жалари, уж не види светло жадне. Мужу, мужу, Єзу Христ. Уж поручам душу істє. Пора гора тва тварі, отхиляйте самі на ми старі. Ні мой меж не уроби нікому жале рані. Той катанів не поспішай. За дрим печат його, красна пана, ти не пісай. Третє хабар бабу вежу, тебе вбивать буду. Аж бі твой меч остро рані, у дофіла задержані. Стань до рота, красна пана, єш пан дорить горе. Дофіле, хоч у дороті поїзди, аби ти дала то квитку до це небесколіс, пане Марі. Дорота крапка, я шукаю зясна. Аби дала то квитку до це небесколіс, пане Марі. Ти то квитку до це небесколіс, пане Марі. Пан Кераль, ту то квитку до це небесколіс, пане Марі. Вери, вери, що дорота свата, але душа їх не притягла, що ти бр. Серце я би не бедма, мам троце то у корної чуті дав. А я на то дізі дбама, не варто на тіці, що стане бабе, що ти дізі пані брали, мар з моєї столиці. Ей, черт дяме, чого си мислав, кет си висло, ако си столі недалеко в столиці на жобратській шибеніці? Дофілку, дофілку, не маси тія твою лавку, дам ті на ній остру базе, аж ті спані на вашу лавку. Спокойнего живота, шла одну до скрайну збор, там і спатрив сам пан край. Хочеш до рота моя бить, я бить, як тобі купить. Хочеш до рота моя бить, я бить, як тобі купить. А я не хочу жодного, мав я Єжіка свого. Верся на то розгибав, до жалари завредав. До жалари завредав, ке на войну одніхав. Ке на войну одніхав, 7 лет там воював. 7 лет там воює, 8 рок тому прийде. Восьмий рок дому прийде, на дороту спомине, на дороту спомине, жив на небоні. Ожиє, пан крал жиє, не я не піє. Посла преню два кати, же он ю хце видєті, гнєть була приведена, пред кралем представена. Хочеш дорота моя бить, я бить, як це свою смерть викупи. А я не хочу жадного, мав я Єжішка свого. Кральця на то рознєва, на олею смажі дав. Чим садяли смажила, тим прекрасніша брила. Не споможуть вечері, ані жадні сповері. Споможе ті остримеч, аж чи спадне лавка преч. Уже дорота свята, душа до неба взята. Транділі чакалі, душу до неба взяли.